Сьогодні у парку Придніпровський дітвора змагалась за першість у відкритому турнірі з бадмінтону «Перший волан». Подарунки, грамоти та медалі. Юним спортсменам було за що боротись. Сьогодні відбувається турнір з бадмінтону «Перший волан». Його організаторами є Федерація бадмінтону міста Кременчука спільно з Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Кожного тижня ми проводили тренування. Діти хочуть показати свої досягнення, і згодом буде відомо, хто кращий в цьому турнірі. Цього разу діти до 15 років і можуть виступати в одиночній та парній категоріях. Це може бути дівчинка з мальчиком також, і що є гендерністю цієї дуже цікавої олімпійської гри. Тут зібрались справжні фанати бадмінтону. Хтось тренується 2 місяці, а хтось – декілька років. На бадмінтон хожу вже давно. Він інтересний, спортом займаєшся фізично, бігаєш, пригаєш. Участь у змаганнях взяли як кременчужани, так і переселенці. Сім'я Каті з початком війни переїхала до Кременчука з Харкова. Там дівчинка вже займалась бадмінтоном. Проте війна внесла свої корективи. Тут їй подобається все – і тренер, і колектив. Тренер дуже хороший, він мене багато навчив. Ребята теж дуже дружелюбні, мені завжди допомагають. Це вже другий мій турнір. Я впевнена, що я сьогодні виграю. Ми теж вирішили тут продовжувати займатися, і я знайшла через Фейсбук нашого тренера, і ми почали відвідувати. Це такий веселий і корисний спорт, нам подобається. Анна Литвин, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.